Пане Олександре, передусім розкажіть, будь ласка, про ситуацію в зоні вашої відповідальності. Наскільки вона змінилася останнім часом, наскільки зараз активізувалися вороги? Будь ласка, ваш огляд. Ну, ситуація контрольована абсолютно. Намагання проламати, протиснути нашу оборону є, але ми абсолютно все контролюємо. Відносно можна сказати, що ситуація стабільна. Я би так охарактеризував. Зараз є повідомлення про запорізький напрямок, зокрема, на якому ви служите, про те, що перевага все ж таки у росіян значна в артилерії та авіації. Що ви з цього приводу можете сказати? Ну, частково вона, мабуть, що присутня, але це їм не дає якихось, скажімо так, преференцій. Ну, принаймні, там, поки що. Ну, не варто хвилюватися, все стабільно, все нормально. Працюємо, як можемо, і все буде гаразд. До речі, ось буквально напередодні боєць 3-й окремо штурмового загону центру спеціального призначення «Омега» з позивом «Рейнджер» розповів, теж ділився своїми враженнями, думками про ситуацію на запорізькому напрямку і каже наступне, що ворог здійснює постійні артилерійські обстріли, застосовує дрони, але вони також відчувають весь професіоналізм наших підрозділів. Ось щодо можливості використовувати артилерію, наскільки зараз ворог активно це робить, якою саме послуговується? Скажімо так, крайній тиждень вони активізували обстріли, артилерійські обстріли, а професійних наших пілотів, скажімо так, частково нівелює їхні намагання. Ну, пробують штурмувати на Роботинському напрямку. На Роботинському напрямку там в них це не дуже вдається. Дуже цікаві моменти. Видно, або їх збільшили кількість, або в них ротація, тому що з'явилися нові люди, скажімо так, свіжі люди, які ще, видно, що вони дуже обстріляні, вони всі зусилля кидають сюди. Я так зрозумів. Також бачу, що речник Легіону Свободи Костянтин Денисов, коментуючи запорізький напрямок, повідомляв, що окупанти намагаються використовувати тактику авдіївських подій, заходять, намагаються зачепитися малими піхотними групами за якусь будівлю, обладнати вогневу точку. Ворог намагається просуватися, хоча не завжди з успіхом, сказав таке військовий. Що ще з того, що відбувалося в Авдіївці, схоже на те, що нині відбувається на запорізькому напрямку, що ви можете відмітити нам розповісти? Можу відмітити те, що одного дня вони штурмували, ну, от така цікава річ, на БМП, скажімо так, вони намагалися завозити піхоту і зачепитися. На слідуючий день, буквально там чи через день, це вже були ПТРи, третій день це вже були МТЛБ, четвертий день, мабуть, що вони згадали своє монгольське коріння, це вже були якісь квадроцикли просто. От в такому напрямку. Ну, це, власне, свідчить про те, що поступово і закінчується техніка в росіян. Ну, не можна сказати, що повністю вичерпуються запаси, але, як мінімум, ось з того, що ви розповіли, впродовж кількох днів, власне, багато було знищено. До речі, щодо знищення техніки, теж є ось така думка, що застосовується вона і так само і піхота, але ворожа техніка заздалегідь знищується на підступах до наших позицій. За рахунок зараз чого це відбувається? Це більше, звичайно, наша артилерія, чи все-таки працюють дронами? Ми сьогодні про них згадували. Тобто переважно зараз техніка противника знищується якими засобами? В основному, скажімо так, найбільш ефективно це FPV-дрони. Найбільш дешево і ефективно, скажімо, так можу сказати вам. На запорізькому напрямку зараз вони в достатній кількості? Так, у нас цього в достатній кількості є. Ми неодноразово згадували і ветерани російсько-української війни, які свого часу воювали, про те, що про самі позиції, на яких доводиться перебувати, ось і багато зараз йдеться про фортифікації. Як би ви оцінили, наскільки такими прийнятними вони зараз можуть бути, в тих надскладних умовах, в яких доводиться перебувати, і чи ми частково використовуємо ту фортифікацію, яку будували свого часу росіяни, так звані там залишки лінії Соровікіна, які вдалося відбувати?
кругом, скажу вам так, це неоднозначно, кругом по-різному. Тобто десь використовується те, що була лінія Суровікіна, десь робляться свої, ну, по доцільності, скажімо так, доцільність використання. Пане Олександре, тут була інформація про те, що в лютому середньодобові втрати росіян в живій силі були рекордними за 2 роки війни. Шалені втрати просто вони понесли. Ну і військові експерти нам тут пояснюють, що це переважно через те, що відбувалося в Авдіївці. Там дійсно були ці м'ясні штурми і багато наші військові поклали цих окупантів. Скажіть, будь ласка, от зараз оці новоприбулі, ті росіяни, які безпосередньо на запорізький напрямок прибувають, чи здаються вони в полон, розуміючи свою участь, так скажімо, що на них чекає, і, можливо, там полон для них – це найкращий варіант в їхній ситуації. Здаються чи ні масово? Ну, скажімо так, масово, таке слово як масово нема, але досить багато. Досить багато, не завжди в їх є шанс, просто в зв'язку з їхнім керівництвом вони розуміють, що відійдуть, отримують як не від нас кулю, то в себе, то там кулю в спину. Але є такі, в кого там, ну, нерви не витримують і викидають білий прапор, скажімо так.